Вітаю! Як ви вважаєте, який показник є одним із найголовнішим у контролі загального стану нашого здоров'я? Звичайно, це артеріальний тиск, який вимірюють тонометром. За яким принципом він працює, які види тонометрів існують та який із них обрати, ви дізнаєтесь із нашої програми сьогодні. Медичний вимірювальний пристрій був винайдений італійським лікарем Сципіоне Ріварочі у 1896 році. Метод виміру цього приладу полягав у стисканні плечової артерії за допомогою спеціальної манжетки, яка накладалася на плече і з'єднувалась із ртутним манометром. Фундаментальне вирішення проблеми визначення систологічного і діастологічного артеріального тиску в людини пов'язане з Миколою Сергійовичем Коротковим, який додав накладання стетоскопа на плечову артерію, що дозволило приладу чути шум більш точно. На сьогоднішній день существує два основних метода измерения артеріального давления. Это осциллометрический метод и метод Короткова. Итак, что же такое метод Короткова? Метод Короткова разработан русским хирургом Николаем Сергеевичем Коротковым. Он предусматривает для измерения артериального давления очень простой тонометр, который состоит из грушки, который состоит из манжетки, манометра и стетофонендоскопа. На чем же основывается данный метод измерения артериального давления? Данный метод измерения артериального давления основывается на высчитывании тонов, ударов, которые возникают во время спускания воздуха с манжеты, при этом манжета полностью передавливает артерию. Этот метод на сегодняшний день признан официальным эталоном измерения артериального давления, но для диагностических целей. Хочу обратить ваше внимание на то, что человек, который будет производить измерения именно таким методом, он должен обладать специальными навыками и должен иметь очень хороший слух и зрение. На первую очередь, как нам кажется, что таким способом измерения очень просто производить, и такой способ измерения, он точнее, чем другие методы измерения артериального давления, хочу сказать, что это неправильно, потому что на самом деле этот метод очень технически сложен, то есть требует точности расположения головки фонендоскопа относительно артерии, а также непосредственного контакта манжеты и головки микрофона с кожей пациента. И также одним из больших таких, можно сказать, недостатков, это то, что этот метод измерения очень реагирует на шум в помещении. Второй метод измерения артериального давления – это осциллометрический метод. Это метод, при котором используют электронные тонометры. Электронные тонометры, в свою очередь, делятся на автоматические, которые делятся на автоматические тонометры с манжетой на плечо, и электронные тонометры, которые делятся с манжетой на запястье, и полуавтоматические тонометры, которые представляют собой грушку, аппарат и манжету. Механічний – один із найпоширеніших видів тонометрів не лише в медичних закладах, а й в домашній аптечці. Перевагою приладу є те, що він не потребує батареїк чи зарядки акумулятора, а недоліком – складність прослуховування серцевих тонів, особливо людям літнього віку з порушеним слухом. Цей ось тонометр ми придбали десь близько, мабуть, років вже 5, тому і він досить гарно служить. Раніше я жила з батьками, і в нас був схожий тонометр, але мені здається, що трішки іншого кольору, але принцип роботи той же, механічний. Зараз я з'їхала від батьків, живу окремо в зв'язку з навчанням, і тому виникла потреба, щоб я придбала собі його, щоб я могла не
думати про те, де я зможу зміряти тиск, чи ходити до лікаря постійно, чи ходити в університетський медпункт. Я можу сама самостійно зміряти собі тиск, і мене цього навчила моя старша сестра, вона працює в лікарні медичною сестрою. І тому, можна навіть так сказати, що я з дитинства вмію застосовувати цей прилад. Автоматичні тонометри відзначаються точністю виміру, адже людський фактор тут відсутній. Напівавтоматичний прилад зручний у використанні під час подорожі, а вимірювання тиску можна проводити у будь-яких умовах. Деякі автоматичні моделі оснащені додатковими функціями, наприклад, визначають пульс. Відгуки фахівців свідчать, що відхилення у показниках таких тонометрів не більше 3-5 мм ртутного стовпа. Это полуавтоматический тонометр. В отличие от автоматических тонометров, мы здесь воздух будем накачивать самостоятельно. Имея такие тонометры дома, вы должны учитывать такой нюанс, что нужно накачивать воздух в манжете на 30-40 мм ртутного столба выше ожидаемого систолического давления, то есть выше ожидаемого верхнего давления. Но иногда бывают моменты, что мы себя плохо чувствуем и ожидаем, например, что у нас давление 160 мм ртутного столба, оно чуть выше. Тогда в таких случаях аппарат требует дополнительной докачки воздуха и только потом выводит данные на экран. Так как сосуды на запястье чаще подвергаются атеросклерозу и теряют свою эластичность, их больше всего рекомендуют молодым людям. Но это не значит, если люди уже, ну, человек в возрасте и хочет приобрести запястник, он вам не подходит. Единственное, нужно убедиться в том, что ваше состояние сосудов в норме. Как убедиться, что состояние сосудов в норме? То нужно произвести 3 измерения подряд. Сначала тонометром, который одевается на плечо, а потом тонометром, который одевается на запястье. И только после этого, если верхнее давление, разница верхнего давления систолического будет до 10 единиц, значит запястник, ну тонометр на запястье, он вам подходит. Если же разница будет больше, то, к сожалению, вам придется остановить выбор на каком-либо другом тонометре. Сьогодні вимір тиску – процедура доволі проста і безболісна. Особливо важливо знати свій тиск спортсменам, вагітним жінкам і людям у віці. Для того, щоб виміряти тиск правильно, лікарі рекомендують дотримуватися певних правил. Артеріальний тиск вимірюється в спокійному середовищі, в спокійній обстановці. Пацієнт повинен 5-10 хвилин відпочити перед вимірюванням тиску. Також за 30 хвилин до вимірювання тиску хворий чи пацієнт не повинен палити, не повинен вживати каву, а також міцний чай. Значить, вимірюється артеріальний тиск на оголеному плечі. Накладається манжетка десь на рівні серця, це на середній третині плеча. Манжетка накладається на 2-3 см вище ліктьової ямки. Манжетка повинна бути, ну якщо це рука, так скажемо, стандартна, не дуже повна і не худа, це йде стандартна манжетка десь 35 см довжиною. Якщо рука більш маса, багато м'язевої маси або просто повні хворі, значить існують манжетки довжиною 42 см. Для того, щоб запобігати якихось неправильного виміру. Значить, фонендоскоп ставиться в ліктьову ямку, наділи манжетку, закрили вентиль, подивились на, ми вимірюємо механічним манометром, подивились на манометр, щоб стояла стрілка на нульовій позначці, закрили вентиль і нагнітаємо повітря в манжетку. Фонендоскоп стоїть в ліктьовій ямці, хворий сидить. Значить, нагнітається повітря до того, поки зникне пульсація на ліктьовій артерії. Потім відкривається вентиль і дуже повільно, десь частотою
2 мм на 1 секунду, випускається повітря з манжетки і фіксується верхня, ну, буде верхня межа тиску, це систолічний артеріальний тиск, коли з'являються тони, пульс або тони короткого називаються, і нижня межа буде, коли тони зникають, коли вперше зникає тон. Це буде діастолічний тиск, нижня межа. Якщо після правильно проведеного вимірювання тиску його показники сильно відрізняються від норми, потрібно повторити вимірювання протягом декілька днів і за потреби звернутися до лікаря. Часто люди почувають себе погано, втім навіть не здогадуються, що ці проблеми пов'язані із низьким чи навпаки високим тиском. Однак лікарі вважають ці коливання серйозною небезпекою. Втім, щоб не провокувати запаморочення, гіпертонічну кризу або навіть крововилив до мозку, частіше користуйтеся тонометром. Артеріальний тиск може підвищуватися і понижуватися залежно від віку, стану здоров'я, емоційної напруженості, активності вживання медичних препаратів тощо. Тому нормальний тиск окремої людини – це суто індивідуальне поняття. Згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, підвищеним тиск вважається 140 на 90 і вище. Нижчі цифри артеріального тиску – це вважається нормальним артеріальним тиском. Значить, якщо людина має тиск 150 на 100, там, 140 на 95, і при вимірі йому констатують, що такий тиск, він говорить лікарю, я нічого не відчуваю, я себе почуваю дуже добре, і це мій нормальний тиск. Ну, це не може бути нормальним тиском. То, що людина його відчуває, не відчувається, ще не значить, що у людини немає якогось патологічних змін. Значить, ця людина повинна бути обов'язково обстежена. Для цього є стандарти обстеження, стандарти лікування таких хворих. І лікар обов'язково треба звернутися до лікаря і треба притримуватись рекомендацій лікаря і обстежуватись, якщо підвищений артеріальний тиск. Перед тим, як придбати такий пристрій, необхідно визначитися із його видом та ціною. Чим більше функцій, тим дорожчий тонометр. Зверніть увагу на манжетку, грушу. Вони мають бути зручними для вас. Пам'ятайте, що цей пристрій відноситься до переліку непродовольчих товарів належної якості, тому вибирати його слід ретельно. Когда вы стоите перед выбором, какой же вам тонометр купить, вы в первую очередь должны для себя отложить несколько вопросов, которые вы должны задать при покупке данного прибора. Это в первую очередь, зарегистрирован ли прибор на Украине, клинически тестирован ли этот прибор, и самое главное, есть ли сервисный центр, куда мы можем обратиться с интересующими нас вопросами или вдруг с вопросами поломки или дополнительного приобретения запчасти. Придбати тонометр можна як у аптеках, так і в інтернет-магазинах. Важливо, щоб пристрій був оригінальним, тоді ви точно знизите ризик неправильних показників і поломки самого апарату. Отож, вибір тонометра та спосіб виміру тиску за вами. Головне, щоб цей пристрій показував правильні результати. Сподіваюсь, що поради нашої програми стануть вам у нагоді. Будьте здорові! Зустрінемось рівно за тиждень!